Стосовно статусу села. Це було 31 серпня. До нас приїжджав голова районної ради ТЕФТУ Геннадій Олександрович. І от на цьому місці Олександр Вікторович був. Він говорив, статусу села не буде. Тут спорив юрист із Южного Дену і з ТЕФТУ. Навіть перебивали друг другу руки. Якщо присутні, хто знає, хай підтверджується, що статусу села не буде. І от іде агітація в селі. Значить, стосовно закону України про територіальний устрій, до нас поступила до нашої громади дві пропозиції. Це сільська громада Візірки і Южинська міська громада. Обговорення було, повинно було пройти в селі. Ну так як ТЕФТ у нас тоді зібрав, і вирішилось те, що статусу села нема. Ми люди зрозуміли так, що ми будемо їхати до голови обладміністрації Саакашвілі. Ну туди тяжко на прийом попасти. І от так у нас, ви знаєте, коли були збори 17 серпня тут в Домі культури, потім нас перевели у наш шкільне подвір'я, і ми нічого не вирішили. От я розумію, до вас ніяких претензій. Ви говорите, коли ми будемо, приймемо рішення з Візірською, наприклад, по два на пропозиції дві. Коли з Візірською, то це ми дві сільські громади. Ми, виходить, дві громади, і ми будемо як сільські. Коли ми до Южного будемо, це міська і ми сільська, то який статус села залишається? Статус села який залишається? Давайте я скажу так. Знаєте, там, де два юриста, там три думки. Я розумію, що міг сказати там пан ТЕФТУ, я не знаю, це я не чув. З того, як я читаю закон, з того, як я його бачу, то статус села лишиться в рамках територіальної громади. Незважаючи на те, чи ви об'єднаєтесь з містом в територіальну громаду, чи з іншим селом, чи з селищем. Статус села залишається. Я можу помилятись, але я читаю закон в даному моменті. І я читала закон, і я теж вважаю, що я не помиляю. Ой, прямо сильно смішно, а говорили, що статусу села не буде, сміятися не треба. Коли з Візіркою, то залишається два сільські об'єднання, коли з Южним ми будемо одна територіальна громада, то межа Южного – це місто, наша межа – це село. Тільки управлінчицька єдиниця буде більше в місті Южному. І так на це наголошує закон. Депутатів буде, ну хай об'ясняють, ну Галина Романовна, скільки не буде, два або один, неважно. У нас було три, у селі. І що, паї забрали собі, при паюванні землі майно забрали собі. Ну у нас тут не тільки вас у гості приглашають, ось як і начальник міліції, тут би так і прокуратура хорошо поработала, тут би так і ревізію зробити. Сюжет очі нормальні, і народ успокоїться. Тут багато продавалось землі, і іменно як бізнес зробили в сільраді. Тут усе було в нас дуже цікаво. Дивіться, з приводу об'єднання територіальних громад. Я хочу, щоб це якби всі зрозуміли, да, і остаточно. Значить, Петро Олексійович поставив завдання провести пояснювальну роботу з приводу того, що відбудеться, які наслідки, як воно працюватиме після того, що відбудеться. Єдине, що я не хочу і не хотів би починати цю, скажімо так, роз'яснювальну роботу до того моменту, поки не пройдуть вибори. Чому? Тому що мене потім не звинувачували в якихось передвиборчих маніпуляціях. Що я там починаю одну сторону займати, іншу сторону займати. Пройдуть вибори, це все стихне, те, що коїться, бо коїться, повірте мені. Політика, може, не треба буде бігати, да, і... Цю тему треба піднімати для того, щоб забезпечити реалізацію, скажімо так, місцевого самоврядування і децентралізацію влади. Тому що, якщо ми говоримо, наприклад, про те, ну, після виборів, абсолютно. Христіна, ви коньяк програли? Ви тоді говорили, що статусу села немає. Ви програли що? Начальника міліції, слідчі, коняк за вами. Так, шановні, статус зараз зберігся, так що голосуйте, хто за Візірку, хто за Незалежну Сичавку. Ну, звісно, більше давайте за Южний.